Кохання поза часом від територіального управління юстиції в Закарпатській області. Незвичний тренінг. Чи кохали коли-небудь по-справжньому Закарпатці? Врятоване життя. На Міжгірщині до центру реабілітації бурих ведмедів привезли 5 хижаків. Квітами та хвилиною мовчання. Ворожі вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців. Такими будуть головні повідомлення нашого випуску. Вітаю вас у нашій студії. Переходимо до деталей. На Виноградівщині 10-річний хлопчик помер від отруєння невідомою речовиною. Поліція встановила, що дитина померла дорогою до лікарні. За попередню інформацію, перебуваючи вдома, хлопчик випадково випив невідому речовину, внаслідок чого його самопочуття погіршилося і батьки викликали лікарів. Тіло направили до прозектури, де й встановлять причину смерті. За фактом розпочати слідство. Губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль оприлюднив список кримінальних елементів, які дотичні до громадської організації ДОСТа. У повідомленні спочатку йде опис кримінального шлейфу самого Павлова, який, згідно з повідомленням, водив через кордон нелегалів і брав участь у побутті. Далі в повідомленні згадуються такі члени організації, як Іван Бовкун, який був засуджений за 6 статтями кримінального кодексу, серед яких грабежі, бійки та розбої. Василь Білак, який мав умовний строк за крадіжку автівки, був засуджений за групове зґвалтування та умисне вбивство під час пограбування. В кінці посадовець зазначив, що наведені факти свідчать, що ДОСТа по своїй суті є не громадською організацією, а організованим злочинним угрупуванням. Повний текст повідомлення оприлюднений на сторінці губернатора. Війна, яка тривала 9 років та забрала життя більше 3000 українців, число яких потрапили і 53 закарпатці. Квітами, військовими залпами та хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів-афганців в Ужгороді. Урочисті заходи відбулись біля пам'ятника «Скорботна мати». Мітингу взяли участь воїни-інтернаціоналісти, керівники області, міста, громадськість та духовенство. Кожен із спікерів дякував військовослужбовцям, які гідно захищали і захищають мир та спокій. Військові залпи, хвилина мовчання та квіти у підніжжі монументу скорботної матері. Їх вчинки пам'ятають, а мужністю захоплюються навіть ті, хто ніколи не був причетний до воєнної справи. 15 лютого уся країна поминає загиблих воїнів-інтернаціоналістів і тих, хто пройшов афганську війну. Учасник бойових дій у Кандагарі, 81-83 рік. Ну, так сталося, що живий, здоровий, прийшов додому, побачив маму, батька. Це свято, таке, яке ми кожен рік відмічаємо, пам'ятаємо наших воїнів. Поза увагою не залишилось жодне ім'я загиблого воїна-афганця, адже кожен, хто поклав своє життя за благополуччя і мир, повинен залишатись на устах тих, хто його пам'ятає. 30 років тому скінчився рахунок смертям наших хлопців в афганській війні. На жаль, 53 закарпаття, жителів Закарпаття, не повернулися до рідних домівок. Ще 5 зникли безвісті. Хоч наслідки афганської війни були плачевними, країна знає, що завжди є ті, хто зможе захистити її та гідно постояти за себе та свої родини. Мене переповнюють почуття, тому що цей праздник, і це є праздник для нас всіх, для наших менших братів, які завдяки тому, що радянські війська були виведені, не попали туди в Афганістан, не сталося ще більшої трагедії, не стало ще більше покалічених життів. Після слів вдячності героям всі присутні, зокрема представники влади, духовенства та збройних сил, вшанували загиблих квітами та лампадками, які поклали до підніжжя пам'ятника скорботної матері. Військовий теракт в індійському регіоні Кашмір. Автомобіль з вибухівкою протаранив автобус військових, у якому перебували 44 солдати. Унаслідок теракту загинуло щонайменше 40 осіб. Відповідальність за атаку взяло на себе пакистанське ісламістське угрупування, яке стверджує, що атаку здійснив смертник. Кількість жертв може збільшитися, адже десятки людей отримали поранення. Ця атака найбільш масштабна з часів початку боротьби ісламістських бойовиків проти влади Індії в регіоні. Щоб розмитнити євробляхи бажаючих, закарпатська митниця ДФС перейшла в посилений режим роботи.
До закінчення пільгового періоду розмитнення автівок залишився тиждень, а легалізованих євроблях лише трохи більше третини. З початку дії закону про автівки на іноземній реєстрації на закарпатських митних постах оформили понад 11 тисяч машин. Наразі ж максимальна кількість за день – 483 автомобілі. А вчора митниця повідомила про рекордну кількість розмитнених авто за день – 500. Зауважимо, що 22 лютого 2019 року спливає термін пільгового періоду застосування ставки акцизного податку – коефіцієнт 0,5. Після цього часу власники таких автівок будуть сплачувати акцизний податок за повною ставкою. Це передбачено чинним законодавством. Врятовані із неволі до природного парку «Синевир» привезли 5 хижаків із Донеччини. Зоозахисники півроку намагалися через суд відібрати тварин у недобросовісного власника. Диких звірів привезли кволими та виснаженими. В одній ведмедиці зламана щелепа, ще одна втратила зір на одне око. Наразі тваринами опікуються ветлікарі. Як почуваються клишоногі у реабілітаційному центрі, дізнавалися наші журналісти. У реабілітаційному центрі бурого ведмедя на Міжгірщині утримують 30 хижаків. У кожної з них своя історія. Левову частку зоозахисники відібрали у власників, які заледве не позбавили тварин життя. Зараз нам привезли 5 ведмедів. Тобто тварин, деякі з них істощені. Тобто тварини, видно, що трималися в жахливих умовах. Тобто погане харчування, поганий догляд, тому що в одного ведмедя катаракта, тобто не бачить на одно око. Новоприбулих звірів утримують у карантинних приміщеннях. Щоденно із ними працюють ветлікарі. Тварин привезли знервованих та виснажених, а одна ведмедиця й зовсім не бачить на одне око. Зоозахисники тривалий час відстоювали рішення про те, щоб вилучити у власника даних тварин. Ця робота тривала майже 4 місяці. Тварин таки відібрали від колишнього власника. Утім, чи залишаться вони у центрі, вирішить суд. Решту ведмедів волонтери забрали із приватних зоопарків. Одне ведмежа знайшли загубленим у лісі. А деяким тваринам не пощастило стати цирковою розвагою. Залишаються циркові звички. Це є таке жорстоке поводження з тваринами. Їх тренують, дресирують для того, для показу для людей, але на самом ділі це є неправильно і це шкодить тваринам. Територія центру займає 12 гектарів. Тут облаштовані басейни та барлоги для зимової сплячки. Кожна тварина має ім'я та індивідуально складений раціон. У таких умовах хижаки, як правило, живуть довше, ніж у дикій природі. Територія, середовище, яке обрано для будівництва реабілітаційного центру для бурих ведмедів, відповідає тим умовам, в яких живуть бурі ведмеді в дикій природі. У нас у горах не часто можна зустріти ведмедів, але все ж таки вони попадаються сюди набагато цікавіше. Люди побачать зблизька, їм тут розкажуть, що як. Завдяки цьому у нас ще більший приток туристів появився тут на Міжгірщині. Наразі це найбільший в Україні центр реабілітації бурих ведмедів. Саме тут їх оберігають та відновлюють у них довіру до людей. Харків – це кращий приклад для усіх українських міст. Так прокоментував народний депутат та лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович робочу поїздку до Харкова. Зі слів політика, сьогоднішній Харків – це кращий приклад для усіх українських міст, адже він живе, розвивається, тут будуються дороги, скоро відкриється новий зоопарк. І усе це завдяки кропіткій роботі мера Геннадія Кернеса, який хворий в колясці, прокидається уранці і їздить по районах. Говорить з людьми, будує разом з ними місто майбутнього. Аби бачити таку саму ситуацію і в інших містах, політик пропонує просту формулу, яка стосується майбутніх виборів. Я можу сказати, вибирайте з відкритими очима. У мене є один простий рецепт, який я всім пропоную. Як тільки ти подивився виступлення кого-то із наших можновладців по телевізору, як ми добре живемо, тут же біги до холодильника, відкривай його і смотри, краще ти живеш чи ні. Ось це буде правда. Квінтесенція кохання у єдиному слові – так. Аби підтримати краян і мотивувати до надважливого кроку в житті кожного – шлюбу, Головне територіальне управління юстиції Закарпатської області ініціювало захід під назвою «Кохання поза часом». Він передбачає, що 14 лютого прийом заяв та проведення державної реєстрації шлюбу триватиме не до встановленого робочого часу, а до опівночі у визначених РАЦах. Як це було в Ужгороді, я бачила на власні очі, а відтак побачила. Бачите і ви.
Величне та загадкове почуття між двома одного дня набуває нового статусу – сім'ї. Мін'юст ще минулого року ініціював проект, який дозволяє усім охочим молодятам побратися у найромантичніший день року – не до кінця робочого дня, а до самої опівночі. Цьогоріч акцію продовжили, і, звичайно, скористатися нею охочих вистачало. В цьому році у нас зареєструвалося 64 пари. Минулому році було 48, тобто бачимо, що послуга, яка на сьогоднішній день надається Міністерством юстиції, є дійсно популярною. Відділи державної реєстрації актів цивільного стану, які сьогодні працюють в заходах кохання поза часом, це місто Ужгород, Мукачево, а також Виноградів. Торік по всій країні цією послугою скористалися більше 2,5 тисяч пар, а рекордсменом стала столиця, де за день зареєстрували аж 216 шлюбів. Настали винятком Оксана і Денис, які тихенько удвох прийшли до РАЦУ, аби офіційно називати одне одного чоловіком та дружиною. Гуляли? Тихенько спитав на вушко. Тихенько спитав на вушко. Подарував каблучко. Так от, погодилася. Наталія і Олександр вирішили піти на офіційну церемонію із вишитим рушником, келихом шампанського та свідками, перед якими скажуть одне одному «так». Молодята вже восьмий рік разом, а завітну каблучку дівчина отримала під ялиночку. У нас офіційно буде ще літом. Ми зараз просто рішили розписатися на День Валентин. На день всіх закоханих, бо ми дуже сильно любимо друг друга, так? Так, кохати, підтримувати і бути опорою одне одному потрібно щодня. Але що поганого у тому, аби раз на рік, 14 лютого, зробити це трохи більше, ніж зазвичай. Адже кохання заслуговує на те, щоб мати своє власне свято. Справжнє кохання – що це? Ейфорія, цілий пакунок емоцій та метелики в животі. Чи, можливо, свідомий вибір, під час якого потрібно бути прагматичним? Цікаву і корисну відповідь на це запитання розповіли нам на незвичному тренінгу в Ужгороді. Владислава Мазур дізнавалась секрети справжнього кохання, тож вона й продовжить. Тут не статей про правильне життя у популярних інстаблогерів, сотні відеоуроків на тему, які мають бути ваші стосунки, і гуру-психологи на сайтах, які віщують вам щасливе майбутнє. Сьогодення диктує нам, як правильно вести себе, жити та навіть любити. І як результат, зазвичай, нічого хорошого. Про те, яка вона, справжня любов, розповіли в Ужгороді на особливому тренінгу. Знаєте, справжня любов настала настільки рідкісна, що багато людей вже навіть просто не знають, що це таке. Що, знаєте, для нас інколи ці історії, наприклад, про любов, там Ромео і Джульєта, так, і що інколи люди згадують і так розуміють, що вау, як таке може бути? Тобто, наскільки така може бути любов самовіддана? І справді, далеко не всі можуть із впевненістю сказати, що кохають чи кохали коли-небудь, адже для кожного поняття любові має різне значення. Ну, це специфічне питання. Я люблю свою бабулю, я думаю, що... Я думаю, що є ж там, як греки казали, є влюбленість, є любов, а як дружня любов, не знаю, це таке, можна це вивчати і вивчати. Багато хто помилково вважає любов'ю і перший цукерково-букетний період. Адже як тільки романтика йде, рожеві окуляри падають, партнери стикаються з першими труднощами і розходяться. Статистика в Україні зараз вона просто вражає. Тобто приблизно 50% шлюбів закінчується через рік, через три, як вони були заключені, вони закінчуються розлученням. В Америці вже з 80-х років існує такий термін, скажімо, одноразовий світ, так? Тобто ми маємо одноразовий посуд, ми маємо якісь там одноразові машини, ми маємо одноразових людей, маємо одноразові стосунки. Тобто любов сама по собі – це набагато глибше. Отже, люблячі люди борються за рішення одне одного. Разом планують життя, разом намагаються зробити неможливе. І роблять усе, щоб зберегти у відносинах свіжість і задоволення. Проте, якщо ви вже вирішили, що у ваших стосунках любов закінчилася, будьте впевнені, що вона і не починалася. Позаду другий тиждень лютого, що відбувалося в світі та про що варто вкотре нагадати у дайджесті найцікавішого за тиждень далі. Штраф 68 євро. Французьким собакам заборонили довго гавкати. Мер французького міста Фак'єр Жан-П'єр Етьєн офіційно заборонив собакам надмірно довго гавкати. За його словами, власники чотирилапих мають дбати про їх дресирування. Штрафи виписуватимуть людям, на яких надходитимуть скарги від жителів міста. Однак нововведення розкритикували захисники прав тварин. У відповідь вони запропонували припинити дзвін церковних дзвонів у неділю вранці. Згідно зі змінами до статуту, власники галасливих собак платитимуть штраф близько 70 євро.
На фестиваль світла в Об'єднаних Арабських Еміратах завітали понад 1 мільйон відвідувачів. Уже вдев'яте творча група «Номада» влаштовує у третьому за величиною місті країна серію видовищних шоу з фейерверками, лазерними проекціями та оптичними ілюзіями на фасадах будівель. 2 тижні нічне небо будуть освітлювати оптичні ілюзії, піротехніка та лазери. А чарівність арабських ночей доповнять 20 вистав на 17 майданчиках, а також шоу на воді, присвячене казкам. Розумна краса. Литва очолила рейтинг країн ЄС за кількістю жінок-інженерів і вчених. Всього у цій сфері у республіці працюють близько 100 тисяч людей, із них близько 57 тисяч – жінки. Дані оприлюднило Європейське статистичне агентство Євростат. У 2017 році в ЄС налічували близько 18 мільйонів вчених-інженерів. Співвідношення чоловіків і жінок, які присвячують своє життя науці і техніці, склало 60% до 40% відповідно. Технологія прекрасного. Британські вчені створили першого у світі робота-художника. Айду названа на честь першої жінки-програміста Ади Лавлейс. Робот малює картини олівцем і вже готується до своєї першої виставки. Все завдяки біонічній руці з великим діапазоном рухів. Айду використовує у своїй роботі алгоритми штучного інтелекту, аналізує, відбирає фотографії людей, тварин та пейзажів. За словами Ейден Меллер, однієї з творців першої робота-художниці, Айду змушує усіх людей по-справжньому замислитися про технології та їх роль у суспільстві. Світ без комах. Наші нащадки можуть не побачити метеликів. До такого висновку дійшли вчені Гельсінського університету, зазначивши, що понад 40% видів комах зникнуть у найближчі десятиліття. Основна причина – втрата звичного середовища існування, використання синтетичних пестицидів, добрив та зникнення лісів. Вчені б'ють на сполох, адже комахи життєво важливі для благополуччя планети. Відтак закликають використовувати більш екологічні способи ведення сільського господарства. Наближення виборів. Що очікують від виборів краяни, за кого голосуватимуть та на що розраховують? Закарпатці відповіли на наболілі запитання у рубриці «Vox Populi». Надії ніякої, там ні одного претендента в президенти я не бачу. А на що тут і другі 40 кандидатів йдуть у президенти? Там такі прізвища є, що ми їх і не чули, і не знаємо. Дуже сумніваюся, що зміниться. Навряд чи це зміниться. Дуже сумніваюся, бо наскільки так загострена обстановка, стільки багато президентів майже ні в одній країні не було, як тепер претендентів на президента. Люди тіряються, обіцяють все. Якби то було все, що вони обіцяють, Боже, ми б були майже сама багата країна на світі. Ну, я думаю, що вони всі постараються. Чи сьогоднішня влада, чи вже зміниться влада, щоб було людям краще. А тепер молодь ніби краще, але багато виїжджає за кордон. Цього б не мало бути, бо хороші спеціалісти, треба, щоб хороші спеціалісти залишалися у нас. Треба, я так і думаю. На пенсіонерів треба. І пенсіонер, за пенсіонерів обов'язково подумати, бо пенсія надзвичайно низька. Менталітет народу мало такий, що він все дозволяє владі, а не требує. Ну, будемо надіятися, що буде краще. На цьому все. Дякую за увагу та довіру. Бажаю тільки гарних новин. До нових зустрічей на цьому ж каналі.